звертайте увагу, має бути шильд, на якому написано, от бачите, отут от ваше питання, є калібр, який воно витримує, і відстань. Студентка другого курсу факультету журналістики Марія планує пов'язати свою діяльність з військовою журналістикою. Життя одне, і тому треба робити, старатись для нашої країни, тому що у нас дуже багато людей, які готові захищати нашу країну. І я хочу захищати, допомагати нашій країні у моральному плані, у фізичному плані, якщо треба, і візьму і калаш в руки. Окреме місце в цій гібридній війні займає інформаційний фронт. Одну з ключових ролей відіграють саме журналісти. Їм доводиться висвітлювати події навіть з гарячих точок. Сьогоднішній тренінг буде присвячений базовим речам, про які мають знати майбутні журналісти, які будуть працювати, можливо, в зоні збройних конфліктів. Сподіваюся, що ці збройні конфлікти будуть не в Україні і... Ті речі, які ми побачили тут, на цій війні, вони стануть у нагоді тим, хто працюватиме в таких небезпечних, складних, але важливих місіях, як висвітлення збройного конфлікту. Кожен журналіст має бути забезпечений шоломом, бронежилетом та мати власну аптечку. Без цього ви просто туди не потрапите. Так, вас просто не візьмуть. Цей майстер-клас провели, аби проінформувати майбутніх журналістів про те, як потрапити в райони проведення бойових дій та дотримуватися там безпеки. Військові кажуть, окрім отримання амуніції, необхідно оформити акредитацію та ознайомитися з всіма правилами безпеки. Перше – це як правильно підігнати спорядження, яке спорядження має бути, як себе поводити під час переходу, там, скажімо, попадання в військову частину, етика спілкування з військовими. Здобувачі освіти отримали не тільки теоретичні знання від фахівців, була й практика. Студент 4-го курсу Іван ділиться враженнями від заходу. Я вважаю, що надалі це буде важливо, тому що, ну, знову ж таки, така ситуація в світі виходить, що, не дай Боже, це повториться. І треба, щоб були спеціалісти, майбутні студенти, щоб ми могли всі знати правду і розуміти, що відбувається, і аналізувати. В стінах Центру журналістської солідарності є всі необхідні засоби індивідуального захисту для військового кореспондента. Отримати їх безкоштовно може кожен журналіст. Справа в тому, що цей пункт прокату у нас діє нещодавно, буквально місяць тому ми отримали бронежилети. А ми оголосили і сьогодні видали два комплекти для роботи нашим колегам. Це бронежилети виключно для журналістів. Також у центрі можна отримати психологічну, юридичну та фінансову допомогу всім журналістам, як мешканцям Дніпра, так і його гостям. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.